йде поповнення комплекту військ особовим складом, а також технікою. Йде також відмобілізування інших частин Державної прикордонної служби, Національної гвардії і деяких частин Збройних сил, що бойового комплекту, а також частин тилового технічного забезпечення. От. На сьогоднішній день ми завершили першу хвилю третьої черги мобілізаційного розгортання, тобто якщо деталізувати зазначене питання, визначено керівництвом держави, Міністерства оборони, щодо 7 днів, таких 5 хвиль буде. В перший день ми здійснюємо оповіщення особового складу і керівників підприємств. В другий, третій день проводимо медичний огляд людей для того, щоб встановити придатність їхньої до військової служби. А вже четвертий, п'ятий, шостий день йде подача мобілізаційних ресурсів, тобто особового складу і техніки, до військових частин Збройних сил і інших військових формувань. Це ті люди, які проходили службу в Збройних силах, інших військових формувань. Якщо навіть якісь повістки не надходили, звертайтесь в районні військові комісаріати. Завдання всі військові комісари отримали, от, проходження медичної комісії, а далі буде визначатись доповідь через мій військкомат, і я подаю доповідь по команді на оперативну команду, на генеральний штаб, і комплектуються ті частини і інші військові формування вже тими людьми, які мають військово-облікову спеціальність. Чим цінне то, що я зараз говорю, тому що часу немає на те, щоб навчати людину, хоч я багато разів чую, що там призиваємо не служившого і ще там щось. От, часу мало на підготовку, тому та людина, яка вже пройшла службу Збройних сил і інших військових формувань, їй легше набути навченості, тобто чуть-чуть згадати те, що десь було 10-15 років назад, чим тот, який ніколи не тримав зброї в руках. От. Але формуючи 12-й батальйон територіальної оборони ще під час першої черги, я відкрито говорю, із кількості, яка є, ми 46 чоловік призвали, які не проходили службу. Призвали на посади бухгалтерів, на посади технічно-тилового забезпечення. Нічого, чудово виконують обов'язки на сході держави, 12-й батальйон. Прикро говорити, але вже ми одну людину похоронили в Києві, це Шишко Олександр. От. Є також поранені з цього батальйону. От. Багато особового складу було призвано з Києва і в частини 72-ї бригади, 1-ї танкової бригади, зенітно-ракетних частин, в тому числі добровольці і ті, які проходили службу в частинах високомобільних десантних військ. От. Ми направляємо одразу після проходження медичної комісії прямим приписом в ту частину, куди він бажає йти. Яку зарплату будуть получати? Зарплата, говорю. На сьогоднішній день військовослужбовець, який проходить на сході держави, він отримує грошове забезпечення повне у відповідності його посади, плюс 100% премія до грошового забезпечення, тобто ще одне грошове забезпечення, і також надбавка за виконання особливих завдань 100%. Якщо я тут отримую 60% надбавку до своєї зарплати і більше нічого не отримую, то там зразу грошове забезпечення в рамках 100% надбавка за виконання особливих завдань і плюс 100% премія грошового забезпечення. У нас ведеться статистика, проблем багато, особливо з вадами здоров'я. Я відкрито вам скажу, що наша українська нація чомусь в питаннях збереження свого здоров'я відноситься до себе, до молодих людей. Ужасно. От словом скажу одним, тому що немає такого розвитку, як було раніше. Тобто в кружках, видно, не займаються, спортом не займаються, фізкультури немає. В 18, 19, 20 років хребет уже кривий, ноги непонятно які. А коли лікарі відправляють уже на поглиблене обстеження в лікарні, то ми дивимося, що там внутрішні вже, вибачте мене, незрозумілого характеру. Оце біда. Я відкрито говорю, що якщо брати із 100 чоловік на медичну комісію, ну, відкрито говорю, десь біля 20-25 чоловік потребує додаткового медичного обстеження. На сьогоднішній день при нез'явленні громадянина по повістці по мобілізації складається адміністративний протокол військовим комісаріатом. Якщо людина ігнорує, от ми за дві черги мобілізаційного розгортання відправили 49 повідомлень в прокуратуру. Я знаю, що на сьогоднішній день вже 17 кримінальних проваджень внесені в єдину базу по правоохоронним органам. Я відкрито говорю, що у нас дуже багато особового складу військкоматів відкомандировались люди для відновлення військових комісаріатів після звільнення території. Тобто у мене начальник відділу територіальної оборони, підполковник Касьян, обував на відновлення роботи по відділу територіальної оборони Луганського обласного військового комісаріату.
який знаходиться в Сватовському і Старобільському. Ось Старобільський. В Старобільській знаходиться. Тобто він побув там два тижні, всю документацію, яку необхідно було відновити. А ті райони, які районні військові комісаріати, які північніші, які біля Харкова ближче, вони виконують завдання. Повістка написана чітко, що громадянину такому-то пропонуємо з'явитись за адресою такої-то для проходження медичної комісії, з собою мати перелік документів, там вказується, і внизу написано військовий комісар. Плюс в повістці написано за ухилення, неявку, які міри відповідальності громадянин буде нести в разі нез'явлення. Вы понимаете, там столько реально, ну, вот пацанов. Я что-то их понимаю, я не знаю, как кто-то. Там тысячи людей, тысячи молодых людей, которым сейчас надо наша помощь. Реально людей с боевым опытом, просто с хорошим настроением духа. То есть там надо реально, ну, помощь. Вот, ну, это мое мнение. А из твоих знакомых кто-то еще пошел? Да, есть у меня парень, он с Харцизска, это Донбасс, вы знаете. То есть вот он сейчас там 3 месяца, ну, с ним связи нету, к сожалению. То есть я вот только знаю, что он там, знаю, что 3 месяца. И вот тоже парни, ну, будут идти, хотят идти, то есть, там, кто как. Тоже вы понимаете, это же семья, дети, там, у кого. Ну, да. Ну, все равно. Смотри, а ты вот сейчас идешь туда, добровольно. Да, иду, да. А чем ты занимаешься в мирное время? Ну, я же говорю, я на зефирной фабрике грузчик. То есть, а год назад я жил, что там, Янукович был, зарплаты были, все было вроде как, ну, нормально, ну, люди поняли, что надо ставить точку в любом диалоге. А это вышел нехороший диалог с ним. И ну, вот, ты же служил в армии. Да, служил в армии. В 2008 году служил. Какая военная специальность какая? Ну, военная, стрелок и дизелист, электрик. Угу. То есть сейчас как бы готов стать в строй. А ты идешь в какое-то конкретное подразделение? Ну, я вообще сюда пришел, говорю, куда родина пошлет. Ну, и так вышло, что меня опять посылают в погранцы. То есть меня это вообще радует. А ты погранцом и был? Да, я пограничник, то есть и меня опять туда. Ну, я там уже буду, дай бог, чтобы как рыба в воде.